Всім доброго часу суток. Вискочили ми наконець-то на рибалочку. Сьогодні 11 вересня, 17-й рік, 2017. Попробуємо, походимо. Вискочили таке, щука, окунь. Я по щуці зразу попробую, тандемчик він поставив. Вовчик окуня зразу хоче попробувати. Ну, половин. Виходів немає. Ну, ми приїхали пізно вже. Вже зараз. Ось 9-та, начало 10-го. Ну, походимо. Покидаємо. Щось буде ловитися. Будемо показувати. Ловимо. Ну, так. Ходимо, спінінгуємо. У мене поки нічого, а дядя Вова от окунька вже взяв. Він чисто по окуню. Одненького вже взяв. У мене то ще й не удара не було. Ну, але ми недовго. Ну, окунь бере. Ну, виходів таких особо немає, щоб сказати. Ну, подивимося. Один уже взяв. Там денчиком я кидаю. Ну, нічого. Ладно. От є у нас покльовочка на окуня. Походу, окушок. Да, окушок. Первый есть. З якоюсь лавкою. Все його атакувало щось. Ось сработала така штучка у нас, такий червячок. Грузик 4 грама. Работает отлично. Вот у нас поклевочка. Что-то попалось. Как сопротивляется. О! Окушок, и то таки непоганый. Окунь, и то таки непоганый. О, такі треба брати, Петя, а то мелочі випускають. Ну, такий окушок нам попався. Теж. Опять же ж на цього самого червячка. Це поприкольний окунь. Бачили, ми ще зустрічали рибаків. По щуки вони ходили, то ніхто нічого цікавого не зловив. Вообще даже и поклевок казали немає. Ну по окуню то вот есть щось. Виходів тоже не особо. Два окуня є. Така от рибалочка. Ладненько, ловим дальше. У нас ще поклевочка. Походу тоже окушок. Вот, це так ще впирається. Окунь. Ну, тяну, да? О, цей тоже хороший. Не, щука. Щука? Да. Щучка. О, на тараночку пойдет. Такая щучка попалась. Тоже на червячка? Да. Офигенно. Ну, такая щучка у нас попалась. Маешь знать, что... Карандаш. На приманку, куда идет, всегда должна плевать. Бля, я як. По крайней мере, так кажуть. Тебе немає цих? Щоб... Є. Дай, ну, щоб вийняти. Блін, приманку дай, ножниці дай. Бляха, добре, що кинув куріпочі легкі, потребував би. Блін, язика її зацепив. Ну,
Вот такая щучка у нас попалась. Нічого ж самого червячка. Ну це карандашик, він невеличкий, маленький. Блін, кров. Десь щось її порвало. І що робить, блядь? Буде вона жити, Вовка? Порвав жабри? Ну я не походу. На таранку можеш забрати, якщо хочеш. Та, я блядь, би відпустив. Маленька, а чи вона жити буде, блядь? Поклади під ноги, зараз побачиш. А коли я піде? А ні, значить тебе другий піде. Ну коротше, попробуємо її відпустити. Піде, то піде. Може виживе. Але кровіща Вовка дуже багато. Ні, він нічого не буде з нею. А прийдеться її забирати. Що? Та ні, він подивився. Порвав, все, забирай, тара. Жаль, звісно, ну такі щучки ми випускаємо, не беремо. Хто відео дивився, той бачив. Ну жаль, звісно, зацепилось просто за зябри, порвало її зябра. І то конкретно порвало. Короче. Ну от сам факт, що черв'ячок оце і працює. Навіть щучка на нього от попалася. Ну такий черв'ячок. Коротше, кров в неї вроді перестала йти. Буде нормально. Зараз подивимося, ложу її тут. Якщо впливе, то хай пливе. А ні, походу вона не попливе. Нарушив, мабуть, десь зябра, чи порвав, чи що. Як витягував. Поранив, коротше, її. Вона жива, дихає, але, походу, нічого не буде з нею. Да. Доверху пусом. І оживає. Ну ладно, хай поки тоді буде, попливе, то хай пливе. Ще в нас покльовочка. Була покльовочка? Так, да. Ще є, щось тягнем. Ну, походу, окушок. Ні, ще одна щучка, карандашик. Щучка, так? Да? Так. Да. Включай відео, знімаєш? Знімаю. Ще один. Кошнорочок, то винімай, винімай, десь. Не грайся з нею. Так, щоб цю не поранить, блін. Зараз швидко піднімай, бо щоб не заглазило воно. О, сход. Пішла? Так, да, вона сама пішла. Пішу. Блін, і черв'яка мого з'їла. Зараза. Все, моя робоча приманка отработала. От такі шнурки попадаються. Це вже другий. А цю я от випустив. І кірдик цій щуці. Ну я десь щось порвав, коротше. Тут прийдеться забрати одну, а той шнурочок відпустили. Два окуня, дві щучки, ну одна сошла біля берега, коли виймав, але її так і так відпускали б. Ну, покльовує. Все, закінчуємо рибалочку. Це наша перша осіння рибалочка в цьому році. Сьогодні 11 вересня, я вже казав. Таке, ви приїхали ми пізно, бо діти, школа, садочок. Тобто 9, начало 10. В 9.20 ми були тут, ну зараз час, до часу походили, покидали. Ну таке, ви бачили два окуня, два карандашика у мене. Одного прийшлось забрати, бо він вже не вижив би. Ну і в мене ще один сход був. Сход був, поки камеру включав. Зійшло щось, бо спочатку сиділо. Ну так, все. Тички ще були, бачили теж. Ну для першого разу нормально. Приїхали, розвіялись, половили. Мужики сиділи на не на фідері, вони на смерть карася там на пружинах.
то з 6 ранку казали, взагалі ноль. Нічого. Собрались вони, уїхали десь годин 11, начало 12. Ну, по хищнику таке. Зранку, як ми приїхали, тут пару виходів тільки бачили. Ну, таке. Ну, така рибалочка. Приїхали, віддихнули, попробували. Вам показали. Що приїжджайте, теж пробуйте. Все, всім удачі, всім пока.